Одеська тенісістка Даяна Ястремська стала першою українкою, яка перемогла на кортах у Франції. Вона стала переможницею змагань WTA з призовим фондом 250 тисяч доларів у Страсбурзі. 19-річна одеситка у фіналі у важкій боротьбі обіграла господарку турніру Кароліну Гарсію 6-4, 5-7, 7-6. У вирішальному тайбрейку більш зібраною виявилася Даяна, яка здобула перемогу з другого матчбола. Таким чином Ястремська стала першою українкою, кому підкорився професійний титул рівня WTA чи ATP, що проводиться у Франції. До цього Андрій Медведєв грав у фіналі Мастерса у Парижі в 93-му році, а згодом у фіналі Ролан-Гарос у 99-му. Обидва рази він в фінали програвав Горану Іванішевичу і Андре Агасі відповідно. Сестри Бондаренко вигравали парний титул на прем'єрі у Парижі у 2008-му. Також Андрій Медведєв і Еліна Світоліна брали титули на юніорському Ролан-Гаросі у 91-му та 2010-му роках відповідно.